Бельгійська вівчарка Малінуа Міла терпить, доки ветлікарка обробляє та перев'язує їй рани. Собака пошкодила обидві лапки, коли працювала на руїнах Дніпровської багатоповерхівки. Вийшли з завалу, і коли вже вона стояла поруч, я дивлюсь, а коло неї лужа крові. Одна поранена, що там і сухожилля задіто було. Тоненьке, але було задіте сухожилля, а одна просто подушечка зрізана. Чотири кінологи з Сумщини зі своїми вихованцями терміново поїхали у Дніпро, коли російська ракета влучила в житловий будинок. Чотирилапі навчені шукати під завалами живих людей. Доки могли, винюхували постраждалих. Дуже багато людей, новий завал, техніка працює, дуже велика задимленість і дим такий їдкий дуже. Нам дуже тяжко дихати, а собаці – це її робоча, вона починає чхати і виключається з роботи. Ірина пригадує, через тління пластикових конструкцій повітря наповнювалось в'їдливою кіптявою та смородом. На всіх поверхнях осідав попіл та будівельний пил. І в цей час рятувальники чули людей під завалами. Ми чули і шукали під завалом, а це було на четвертому поверсі. Там не зрозуміло, звідки йде звук. Техніку хоч і виключили, все люди мовчали, але дуже багато перешкод, завали, каміння, все. І звук був з четвертого поверху, а нам відчувалося, що воно знизу. Її шукали другий поверх, почали розривати там все, а виявилося, що вона була на четвертому. Пошуки часто доводилось переривати. Тому що там ще дуже сильно горіло, тобто задимлення було самого епіцентра події дуже сильне. Прийшлось відійти, тому що чекати, коли пожежні будуть ліквідувати пожежу. Чотирирічна Леді працювала разом з кінологом Ігорем. Собаку ми пускали, тільки я на поводки вже не пускав, а ходили, тому що там багато ям, там опасно було для собаки. Тому і облаяли, і шукали вже так. Я ходив за нею на поводку, вона шукала. Щоб навчити собаку пошуківця, потрібно чимало зусиль. Ми їх навчаємо, щоб вони не боялися різних звуків, цих роботи техніки, людей, скоплення людей. Вони повинні себе чувствувати добре в такій середі. Але під час роботи собакам все одно передається схвильованість кінологів та тривога оточуючих. Складно, завжди підходять родичі, постійно запитують, як там, чи знайшли, чи не знайшли, а можна нам пройти там на якийсь етаж, щоб нас провели. Тобто складно дивитися на горе людське. Єдине, що частини тіла могли знаходитись, тобто це саме може складне таке із пошуку даних для рятувальників, частини тіла. Після кожної хвилини тиші рятувальники разом з чотирилапими помічниками відновлювали старання з надією, що цього разу вони будуть успішними. Та що більше спливало часу, то все менше виправдовувалось сподівань. Ми зачергували близько 20 годин на самому завалі та виконували пошуку десь 10 разів. Кожен раз, коли зупинялась тяжка техніка, тобто працювали ми. Тобто не розчищали, працювали, заходили ми. Там кожні 2 години буквально ми заходили на завал та перевіряли. З 12 години вечора ми так і не знайшли. Живих людей вже не було. Ось так нетерпляче та впевнено службовий пес привертає увагу до своєї знахідки під час тренування. І кожен рятувальник мріє, щоб щоразу його бойове завдання закінчувалось ось так. Молодець, Джон, ти мене врятував, так? Офіційно цього курцхаара звуть Джон. Поміж своїх він – Плямчик. 6 років тому Ірина вигодувала його з крихітного цуценяти. Воно на жмені поміщалось. І тоді вже з піпеток потрошечки відкормили, оце виросло таке. Плямчик такий. Життя Плямчика тоді висіло на волосинці, але врятований сам став рятувати інших. Його мати народила 12 щенків, цуценят. Для хазяїна було важко всіх вигодувати. Він прийняв таке рішення, що половину він оставить, а половину з маленького усипити. Привезли їх в клініку і відверчі, щоб це не гуманно, це шкода, маленьке життя і вже
переривати. От, і пристроїли всіх, останніх тих, що він відбракував, так сказати, всіх пристроїли в добрі руки. Одного з них от працює в ДСНС, шукає тепер людей і спасає людей. І кінологи, і їх вихованці вже повернулися з виснажливого відрядження у Дніпрі. Та головне, що під час пошукової операції вдалося врятувати 39 людей. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Сумська область, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».